терористичний рух «Талібан» тепер рідні люди для Росії. МЗС разом з Мін'юст Росії вирішило, що час «Талібан» виключати із списку терористичних організацій. Про це повідомив директор 2-го департаменту Азії МЗС РФ Замір Кабулов. Это случится, это не раз заявлялось и президентом, и министром иностранных дел, что как только талибы выполнят свои изначальные обязательства о создании инклюзивного, этнополитически-инклюзивного правительства, такой шаг может быть предпринят. Визнання з боку Росії уряду талібів, яке в 21-му році прийшло до влади в Афганістані, стало набагато ближчим, ніж 3 роки тому. І без винятку із списку заборонених організацій говорити про визнання уряду талібів передчасно. Тому Росія й починає з руху «Талібан». Але навіщо? Яка вигода? Як кажуть експерти, це таке бажання царя підтримувати свою велич, адже партнерів у Європі він уже не знайде, а давати зарплату Міністерству закордонних справ треба. Путин пытается найти дополнительные рынки политические, где он бы мог и подписывать разного рода двусторонние договора, он мог бы продавать свои ресурсы, он мог бы условно вербовать тех же самых боевиков для войны в Украине. Поэтому талибы для него сегодня являются, ну, в кавычках, перспективными партнерами. Но на глобальном рынке это все лишь подчеркивает сегодняшнюю слабость и российского государства, и российского диктатора і чекати на щось глобальне від тандему росіяни-таліби точно не варто. Возможно, росіяни спробують рекрутувати талібів для участі в війні в Україні. Но для цього все одно нужно пройти определенные процессы, и талибам самим нужны активные войска, потому что постоянно происходят стычки на территории Афганистана, и в принципе вот на территории рядом с ними, на Ближнем Востоке, ситуация очень обостренная, исходя из разных конфликтов, которые там и тлеют, и которые могут разгореться. Поэтому ничего пока, кроме таких пресс-релизов и заявлений, и попыток использования российской пропаганды взаємоотношення з талібами, ну, сьогодні рахувати не приходить. Виключити із списку терористичних організацій можна буде лише за рішенням Верховного суду, який у 2003 році визнав рух «Талібан» забороненою організацією. В принципі, це частина російської політики до періоду повномасштабного вторження, коли Путін, в принципі, розумів, що різного роду мусульманські екстремістські рухи на території Російської Федерації можуть бути причиною опасності, волни для его собственного режима, и тогда и «Талибан», и другие организации, такие как «Хамас», в принципе, определялись российским государством как террористические. Але після 2019 року таліби не раз приїжджали до Росії, поводячи себе досить впевнено, заявивши, що вони хотіли б відкрити свій діловий центр у Москві. О том, что в прошлое было, мы не будем говорить. Мы сегодня рады, что отношения между Афганистана и России с помощью Республики Татарстана начинается снова. І якось треба було пояснити росіянам, чому тепер стало вигідніше дружити з терористами. Ось вони і вигадали. Віце-прем'єр, по-моєму, російський, заявляв о том, що можуть бути налажені торгові взаємоотношення з талібами, і для російської економіки буде дуже положительним моментом, що Росія зможе закупати разного рода товары, такие как орехи, изюм и прочие у талибов, и все это должно, по мнению россиян, укрепить их экономику. Чого можна очікувати від таких дружніх стосунків? Як видно, нічого глобального. Але зрозуміло, що відрізаним від усього цивілізованого світу кремлівським терористам не залишається нічого іншого, як приймати у своїх кабінетах подібних до себе.